Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відеоогляд такого затишного станка від фірми Power Plus з Бельгії. Power Plus, як правильно читається. От маємо модельку PV880. Так, по характеристиках 150 Вт, 2980 в обертах, 150 це діаметр кругу, 16 це, я так розумію, товщина. І 12,7 це внутрішня, так якби, посадка виходить. Часто люди задають питання, чи він не заслабий, будемо так казати, чи можливо якісь на ньому домашні там напівпрофесійні роботи робити, чи він не стає під нагрузкою. От для того і зараз буду робити відео. Будемо дивитися, чи він не стає. Так, маємо тут якийсь старий ще СССРовський топорик. І пробуємо, включаємо. Тут бачите, зернистість одна менша зернистість, тут більше. Будемо на тому, що більше. Тут до нього бачите всі всякі причиндалі, тахідне скло. Така штука обов'язкова, якраз я без цього не хочу одівати, хай вже буде так, як є. Так, я там не є сильний токар, тому щось будемо включати. Сильно прижимаю, будемо так казати. Ну, я б сказав, хоча це не потрібно робити, але нічого навіть не думаю ставати. Може, я неправильно точу, бо я там не особо сильний. Ну, бачите, суперово, взагалі ніяких питань немає. Все, дякую, гарного дня, побачимо.